Друзі, ми вже з вами мандрували і мандруємо далі, бо взагалі мандрувати – це таке діло, яке дуже хочеться робити постійно. І сьогодні ми ще з Манією приготували для вас цікаву, взагалі такий цікавий факт про, знаєте, я не в своєму житті не бачила хамелеонів насправді, але ми зараз помандруємо в нашому уявленні, що взагалі… Твориться в світі природи. Так. І чим цікаві хамелеони? Маня, зі школи, ти пам'ятаєш? Чим цікаві хамелеони? У нього три ока, виявляєш. Тобто, ну, це... Ні, в циклопа там одне око. Хамелеон, ну, він цікавий тим, що він приймає колір предмету, до якого він торкається, там, чи на який він дивиться. Ми зараз і дізнаємося. І знаєш, мені здається, що от ми люди, от я в якийсь момент зрозумів, що ми всі в якійсь мірі хамельон. Так. Угу. Тому що на що ми дивимося, говорить Біблія, в те ми і перетворюємося. Що ми... Ну, в якій компанії, в якому колективі, в якому оточенні ми такими і стаємо. А ще ми підстраюємося, знаєш, під різні обставини. Якщо я знаходжусь в такій компанії, то я себе поводжу так. В іншій компанії, ну, це для ну, нас от, хамелон. Єстественно, що коли ми знаходимося в там в тих чи інших обставинах, то ми підстроїмося. І з різними людьми ми по-різному себе поводимо. Ну так, це якщо брати такі, знаєш, ну, психологічний факт. Гарні манери, які ми можемо, знаєш, тому що так ми можемо бути лицемірами з однієї сторони, знаєш. Да. Так, але якщо брати те, що дійсно ми підстроїмося під ту чи іншу команду там, чи колектив, це факт. Тож, далі поїхали про хамелеонів. Хамелеони відомі своєю здатністю змінювати забарвлення. Але цікаво те, що ми бачимо не зміну пігментів. Насправді, зміни відбуваються у мільйонах мікроскопічних кристаликів солі просто під шкірою хамелеона. Вау, я цього не знала. Залежно від того, як вони розташовані, від їхнього розміру і хімічного складу, ці кристалики можуть розсіювати світло різними способами. Вау, це дуже цікаво. Мені здається, це мрія жінок, знаєш, щоб там... Очі, так, щоб в нас змінювались, там, так, тіні всякі. Ну, в принципі, це сьогодні ще більш-менш реально, знаєш, там є лінзи, ну, з відтінками, там. От я хочу, щоб зараз в мене було волосся таке, знаєш, там, або... Сіла й мислі. Так, так, ось я про це й говорю, там. О, сукня, я хочу, воно зараз була бордового кольору або такого темно-зеленого. Але це вже стає реальністю. Я бачила в інтернеті такі сукні, що вони змінюють колір. Може, не думкою, звісно, силою думки, а силою електроніки та різних ниток, напевно, якихось там світодіодних. Mm-hmm. Так. Коли світло потрапляє на кристалики, хвилі в однієї довжини поглинаються, а інші відбиваються, пояснять американський цей вчений у своїй публікації про те, як і чому хамелеони змінюють колір. Зрештою, перед нашими очима постає прекрасна, багатобарвна веселка на шкірі хамелеона. Але насправді ми бачимо світло, яке відбивається від цих крихітних кристаликів. Ось така новина. А ти знаєш, що хамелеон, він ну, бачить якось там чи 180, чи скільки градусів. Да, в нього, тобто, очі такі. Так, і в нього кожне око незалежно від іншого. Я це припустимо, те, що... що він одним оком одну жертву може полювати, а іншим іншу. І це, ну, 100% якби він, ну, контролює це все. Прикольно. Ми двома очима дивимося. Угу. А от він двома може, ну, там, тим повертати в одну сторону, а цим в іншу. І от такі от хамелеони. Ще трішки про них. Фахівці у сфері фотонних кристалів довгий час працювали над тим, щоб створити розумну шкіру зі змінними кольорами для цілого ряду можливих застосувань, таких як маскування, хімічні сенсори і знаки проти підборок. Але, ну, а що б не зробити для суконь таке? Поки наша робота знаходиться тільки на основному етапі. Ми змогли встановити принцип нового підходу для подальшого дослідження і розвитку. Знаєш, принцип вони зрозуміли, тепер давайте його втілювати. До речі, я не пам'ятаю точно, в програмі «Порція настрою» ми з тобою чи ні читали про те, що винайшли футболку з шкіри помідорів, там вона може чи електрику виробляти, ну, ого, щось таке, ні, чи міняти свій колір за допомогою температури тіла. Ну, прикольно. Вона може міняти за допомогою температури тіла, коли ми впітніємо, ага, ну, але це от реально. Якось там винайшли от саме з помідорів? З шкірки помідорів, щось воно там має, з чимось там змішали і зробили от футболку, і вона от отримує заряд. От, і цей заряд будуть використовувати ніби в колір футболки чи світло, щоб вона відображала світло вночі. Ми тільки, я пам'ятаю, з Дімою розмовляли про кеди із яблук. Це було реально прикольно.
Тому, друзі, ось такі от цікаві речі ви зможете почути ще сьогодні, а також щоранку у рубриці «І подорожі сьогодні», і рубрика «Ви знали», та багато іншого в інших рубриках. Тому приєднуйтесь до нас і бажаємо вам надійного, прекрасного ранку.